7:15 на годинниках. Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка, 14 січня. В студії для вас працює Оксана Дворецька. І в цьому випуску розкажу, зокрема, про таке. Секретити суд над українськими моряками. В Москву вже вирушили омбудсмен Денісова та рідні полонених. Адвокати домагатимуться відкритого засідання. Подробиці в заманпідсумки. Чи переведуть окупанти в лікарню Едема Бекірова? Тяжкохворий бранець Кремля терміново потребує медичної допомоги. Його земляки на Херсонщині провели акцію з вимогою звільнити незаконно затриманого інваліда. У цей день, в 1918-му, більшовики схопили Номана Челебіджихана. Через місяць лідера Кримської Народної Республіки звіряче вбили. Нагадаємо про переслідування кримських татар 100 років тому. Тяжкохворого політв'язня Едема Бекірова окупанти сьогодні так і не доправили на медичне обстеження, як обіцяли раніше. У Сімферопольському СІЗО начебто не змогли зібрати конвой для супроводу у лікарню. Про таке повідомляють адвокати кримсько-татарського активіста Бекірова. Захисникам у медсанчастині СІЗО пообіцяли, що доправлять бранця в лікарню завтра. Едема Бекірова мали направити до республіканської лікарні імені Семашка, аби провести медогляд. Захисники незаконно затриманого кримського татарина впевнені, його стан здоров'я дуже важкий, і перебування у в'язниці його просто вбиває. Не было конвоя, и поэтому не доставили. Сегодня его не доставили, во всяком случае. Будем надеяться, что завтра его вывезут. Это один из, скажем так, моментов, которые они говорят. А как оно там на самом деле, никто ж правду не скажет, уж не забывайте. Его переводят в отделение эндокринологии, а там будет консилиум врачей, а кто конкретно будет из врачей его осматривать? Это кардиолог, я знаю, что будет хирург, еще ряд врачей. В связи с праздниками все, так скажем, процессуальные движения были приостановлены. И врачи, как в больнице, так и в следственном изоляторе, все сотрудники правоохранительных органов, собственно, не работали. Факт затягивания, да, то есть налицо. Инвалид первой группы с таким букетом заболеваний, тяжелейших заболеваний, да, в принципе, не должен содержаться в следственном изоляторе. Неоднократно говорил, что это угрожает не только его здоровью, но и, собственно, жизни угрожает. Звільніть Едема Бекірова. Напередодні в Херсоні провели акцію на підтримку незаконно ув'язненого в анексованому Криму земляка. На площу Свободи вийшли небайдужі з плакатами і прапорами. Вимагали від Кремля негайного звільнення Едема Бекірова, а також решти українців, яких російські окупанти в Криму загратували за політичними мотивами. Із плакатами та прапорами люди збираються на площі Свободи у центрі Херсона. Вимога звільнити бранців Кремля і в першу чергу Едема Бекірова, незаконно затриманого місяць тому на адмінмежі з окупованим півостровом. Ми прийшли в підтримку одного із політзаключених, Едема Бекірова. Все возмущає. Він, во-первых, задержан без оснований, і у нього дуже плохое здоров'я. Его содержат сейчас в СИЗО, не переправляют даже в больницу. Едем Бекіров прямував до окупованого Криму, аби навідати хвору матір. ФСБ підкинула йому вибухівку та боєприпаси та звинуватила у їх зберіганні та перевезенні. Проте сумку, в якій Бекіров нібито віз цей вантаж, він навіть фізично не зміг би підняти. У чоловіка ампутована нога, а нещодавно він переніс складну операцію на серці. Надеялись на то, что 10 января была апелляция и все-таки примут в сведения то, что он очень болеет. И мы хотим, чтобы он держался, чтобы в поддержку вышли для того, чтобы все-таки показать оккупационной власти о том, что мы его поддерживаем, все мировое сообщество поддерживает и требуем свободу ему, свободу всім політзаключеним в тому числі. Незаконне затримання Едема Бекірова – це чергове публічне катування українських громадян, яке не може залишатися без уваги світової громадськості, впевнені організатори акції. Його тримають в умовах, яких нам дуже страшно за його стан здоров'я. Що громадськість може зробити? Тільки привертати увагу громадської спільноти, мирового співтовариства
до цього ганебного випадку, коли хворих людей хватають і тримають в таких тяжких умовах. Я думаю, що він витримає, якось свої сили збере. Він життєлюбива людина, вольнолюбива. Він за Крим, за батьківщину, за нашу Україну. За даними організаторів акції, нині за політичними мотивами Росія переслідує щонайменше 100 українців. Раяна Алієва, Заман, АТР. Без телекамер і родичів Кремль будь-що намагається втаємничити судилище над військовополоненими українськими моряками. На завтрашнє засідання Лефортівського суду, де нашим військовим мають продовжити арешт, російське ФСБ просить не впускати нікого, окрім адвокатів. Захисники впевнені, Росія таким чином намагається приховати від світу ганебну розправу над полоненими українцями. Далі мої колеги. Спроба приховати інформацію щодо незаконного суду над українськими військовими моряками. Так оцінює адвокат Микола Полозов клопотання ФСБ про закриття завтрашнього засідання Лефортовського суду. Федеральна служба безпеки пояснює своє бажання утаємничити засідання, посилаючись на таємницю слідства та безпеку. Адвокат переконаний, мета країни-агресорки – приховати інформацію щодо незаконного суду над моряками. А єдина стратегія для звільнення українських військовополонених – це міжнародний тиск на Кремль. На самом деле это, безусловно, трансляция воли Кремля, потому что после захвата украинских военнопленных моряков в Кремле отчетливо понимают несостоятельность предъявленных им обвинений, несостоятельность и незаконность удержания их под стражей, фактически это является военным преступлением, нарушением Третьей Женевской конвенции, международное давление на Кремль сделает цену, политическую цену удержания этих 24 военнопленных, а также 3 захваченных кораблей настолько непомерной, что Кремлю будет проще этих людей освободить. А уповноважена з прав людини Людмила Денісова сьогодні не змогла зустрітись з російською колегою Тетяною Москальковою. Денісова сьогодні приїхала до Москви, де мала обговорити з російським омбудсменом суд над українськими моряками, але отримала від Москалькової СМС, що у тої з'явилось термінове відрядження до Узбекистану. Українська омбудсмен каже, що Москальковій просто немає що відповісти на незручні питання про українських військовополонених. Ми з нею домовились, що буде розмова конфіденційна, що без якої преси, що ми перебалакаємо з них по тих питаннях, які себе запланували. Але я зв'язую це з річ. Ми вчора ще мали таку інформацію, що все ж таки будуть розглядати справу по нашим морякам в закритому режимі, а я б задавала невдобне питання, і тому вона не хоче відповідати на такі питання. І думаю, що вона просто, може вона сама, може отримала команду, щоб зі мною не зустрічатися. Захист українських моряків буде добиватись відкритого засідання. Москві не вдасться приховати розправу над українськими моряками, каже координатор захисту Микола Полозов. Він впевнений, Росія обов'язково понесе політичні втрати через нехтування міжнародним правом. Владислав Стужук, Олена Стецюк, Заман, АТР. Підступний арешт і звіряче убивство. Цього дня у 1918-му російські більшовики затримали Номана Челебіджихана, першого муфтія мусульман Криму і першого голову уряду Кримської Народної Республіки. Він прагнув миру для кримсько-татарського народу та всіх народів півострова, намагався зупинити червоний терор, але не вийшло, потрапив у застінки більшовиків і був по-звірячому убитий. Про життя великої людини дивіться далі. Слова муфтия, настоящего патриота и подлинного героя из стихотворения, ставшего национальным гимном крымских татар. Я поклялся, дал слово умереть за свой народ. Готовність віддати життя за свій народ Номан Челебіджихан загартовує з юнацтва. На півострові з соратниками розробляє стратегію національної боротьби. Лютневу революцію в Петербурзі та відсторонення царя у 1917-му Челебіджихан сприймає як шанс. Они понимали, что это тот самый момент, то самое время, когда можно что-то изменить в лучшее для своего народа, что
пала империя, что нужно создавать новую государственность, основы новой государственности. И вот тогда зародилась идея о создании Народно-демократической республики, Крымской Народно-демократической республики. Перший всекримський мусульманський з'їзд обрав Челебіджихана першим муфтієм Криму та головою мусульманського виконавчого комітету. І вже за кілька місяців створюються духовні та земельні управління, реформуються заклади освіти, запускаються національні газети, народжується національна партія. І вже у листопаді скликається перший курултай, на якому проголосили Кримську Народну Республіку. Челебіджихана головою уряду. Затверджено проект Конституції. В ней говорилось о всеобщем избирательном праве, упразднении званий и сословных привилегий, о равноправии мужчин и женщин, о порядке созыва парламента и избрании национального правительства. Реалізувати Конституцію Номану Челебіджихану не судилось. Більшовики, які захопили владу на півострові, розв'язали червоний терор. На екстрених зборах кримського уряду вирішили, що Челебіджихан має виїхати. Утім, він не встиг. Його арештували при виїзді з Сімферополя. Его соратники пошли договариваться как раз-таки с Жаном Миллером, который возглавлял вот этих большевиков. И Миллер тогда пообещал, что Номану Челебиджихану ничего не будет, но мы сейчас не можем его освободить из тюрьмы, он в любом случае должен какое-то время быть в тюрьме, будет расследование, его отпустят. Он обманул соратников. На судилище над Челебіджиханом нікого не пустили і, звинувативши його у націоналізмі, військовому спротиву більшовикам, зберіганні зброї, за місяць, у лютому 18-го, розстріляли. Его не имели права расстреливать и казнить, потому что он был в духовном сане, он был муфтием, но, естественно, для большевиков это не имело никакого значения и, наоборот, сыграло против него. З арештом Номана Челебіджихана припинив існування і курултай кримськотатарського народу. Ще з 14 на 15 січня 1917 року, коли активісти зібрались, щоб вирішити, як діяти далі, більшовики під пальбу вірвались до зали. Ворвались большевики и начали стрельбу. Им сказали, что крымские татары здесь содержат чуть ли не военный арсенал. И тогда из воспоминаний Шефики Гаспринской она говорила, если бы они нашли хотя бы одну единицу оружия, то мы бы все подверглись расстрелу. Это нас только спасло, то, что оружия не было в здании. Лише за майже 75 років кримськотатарський народ зміг зібратися на другий курултай. На ньому ухвалили декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу. Гімн, яким став вірш Номана Челебіджихана із словами його життя «Я дав слово померти за свій народ». Вікторія Бойко, Заман, АТР. Один загиблий, двоє поранених. Такі втрати на Донбасі Україна має за сьогодні. Ситуація в зоні проведення ООС знову загострилася. За минулу добу бойовики 14 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Найбільше дісталося Новомихайлівці, Авдіївці, Піскам та Опитному. За даними прес-центру ООС, з великокаліберних гранатометів і стрілецької зброї російсько-терористичні війська гатили також по селищу Новотошківське поблизу станиці Луганської. Вогнем у відповідь було знищено 4 бойовиків, ще 3 отримали поранення. Протягом минулої доби бойовики російсько-окупаційних військ знову порушили режим тиші на ділянці розведення сил і засобів сторін неподалік станиці Луганської з населеного пункту Миколаївка, який тимчасово контролює окупаційна влада. Тим самим зухвало порушили мінські домовленості та знехтували людськими моралями. Пригадав старі борги. Російський прем'єр Дмитрій Медведєв нагадав Білорусі і її очільнику Олександру Лукашенку усі виділені раніше кредити. Це після того, як Лукашенко прокоментував можливість розриву союзних відносин із Росією. Медведєв натякнув, що понад 6,5 мільярдів доларів кредитів, які давала Росія Білорусі, могли піти на підтримку російської економіки, тож Мінськ має цінувати це і не гарячкувати в публічних висловлюваннях. Це не перші суперечки очільників обидвох країн. Раніше Лукашенко та Путін посперечалися через цінову політику на російський газ. Щоправда, згодом білоруський президент вибачився за це. Черговий вибух газу у багатоповерхівці в Росії. Цього разу в місті Шахти, це Ростовська область. 1 людина загинула, ще 4 можуть залишатися під завалами. Чому рвонуло у шахтах та про інші події у світі – далі в огляді. Вибух пролунав рано вранці. Рятувальникам довелося евакуювати 140 людей, декого витягали із зруйнованих квартир. Рвонуло на 9-му поверсі. Вибуховою хвилею зруйнувало 4 квартири. На рятувальні роботи знадобиться щонайменше доба, адже плита перекриття з 9-го повністю накрила
8-й поверх. Нині укріплюють саму будівлю, адже вона може завалитися. У слідчому комітеті заявляють, ознак теракту нема, вибух газу – єдина версія. Родині загиблої жінки вже пообіцяли $1 мільйон компенсації. Всего пострадало 12 человек. В настоящее время из этих 12 судьба 4 остается неизвестной. 7 человек были эвакуированы, направлены в медицинское учреждение. В настоящее время в медицинских учреждениях находится 2 человека, мужчина и 1,5-годовалый ребенок. К сожалению, также установлено, что на данный момент 1 человек у нас погиб, это женщина. Помер мер Гданська Павел Адамович, якого напередодні ножем у серце поранили під час благодійного концерту. У лікарні він був в критичному стані, його прооперували. Поляки здавали кров на порятунок мера та, на жаль, марно. Нападника затримано, йому 27 років. Свій злочин він пояснив помстою, бо ж відсидів за пограбування банку, який нібито не скоював. А на сцену зловмисник потрапив за допомогою підробного посвідчення представника ЗМІ. До слова, у в'язниці у чоловіка діагностували психічне захворювання. Ще в Ірані 16 людей, які були на облавку, вижив лише 1 пілот. На околицях Тегерана розбився вантажний Боїнг 707. Літак киргизьких авіаліній прямував з Бішкека до іранського міста Кередж. Остаточні причини трощі ще з'ясовують. Головна версія слідства – пілоти переплутали аеропорти, сіли не на тому литовищі. Посадкова смуга там виявилась за короткою, через це екіпаж не впорався з керуванням. Літак врізався в стіну аеропорту і спалахнув. У російському Санкт-Петербурзі багатоквартирний будинок облило окропом і парою аж до 8-го поверху. Усе через те, що прорвало трубу. Гарячою водою залило припарковані поруч з будинком автівки, і це диво, що не постраждали люди. Нині фонтан окропу вже ліквідували. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Неспокійно було вихідними і в окупованому Криму. У Щолкіному в житловому будинку вибухнули газові балони. Ціла вулиця у Керчі на 2 години залишилася без світла через ДТП. Окупанти знову розгорнули на анексованому півострові масштабні військові навчання. В Сімферополі біля новорічної ялинки заспівали українські колядки. Про все докладніше далі. Неспокійними видалися минулі вихідні для мешканців окупованого Криму. Близько 13-ї зайнявся дах 5-поверхівки у місті Щолкіно Ленінського району. За даними очевидців, далі пролунало кілька вибухів. Це були газові балони, що стояли неподалік. На місце прибули рятувальники і вивели усіх мешканців на вулицю. В результаті вибуху постраждав 1 чоловік. В окупаційній адміністрації Щолкіно провину перекладають на будівельників, які ремонтували покрівлю. Ті, мовляв, порушили техніку безпеки, лишивши поруч із легкозаймистими матеріалами газові горілки. Росія продовжує використовувати окупований Крим як військовий плацдарм. Артилерійські підрозділи Чорноморського флоту почали на одному з полігонів анексованого півострова масштабні навчання. 300 військовослужбовців вчилися швидко розгортати арт-установки, маскувати свої позиції і вправлятися з самохідною гаубицею «Гвоздика» та мінометами «Поднос» і «Сани». 150 карчан залишилися без світла через автомобільну аварію. Напередодні вантажівка збила електроопору, високовольтний дріт обірвався і одна з вулиць на 2 години занурилася у цілковиту темряву. Матеріали про автівку, що накоїла стільки шкоди, вже передали до поліції. Української колядки заспівали в окупованому Криму. Під час святкового концерту у парку імені Гагаріна Сімферополя водили хоровод довкола новорічної ялинки і підспівували словам знаменитої «Добрий вечір тобі, пане господарю». Традиційно не минулося без пропаганди. Слідом сімферопольці заспівали пісню про сумнозвісний Керченський міст. Тетяна Солій, Заман, АТР.
Горить Києво-Печерська лавра. Надвечір спалахнуло одне з приміщень монастирського комплексу. І вже за кілька годин вогонь охопив майже 200 квадратних метрів території. За даними рятувальників, полум'я зруйнувало перекриття між другим поверхом та горищем в будівлі, яка пустувала. Тож загасити вогонь із середини тепер надто ризиковано. Ліквідувати пожежу в Києво-Печерській лаврі намагаються майже півсотні вогнеборців. На місці події працює 11 одиниць основної та спеціальної техніки, а також 45 чоловік особового складу. Наразі рятувальники гасять пожежу ззовні, адже існує загроза для їхнього життя через те, що вже частково сталося обрушення перекриття між другим поверхом та горищем. Обрушення сталося на площі 50 квадратних метрів, тож усі рятувальники, які знаходилися всередині приміщення, вони були виведені назовні і гасять пожежу саме ззовні. Моторошна аварія на Харківщині. Неподалік Чугуєва близько 8 ранку зіткнулися мікроавтобус «Рено» і легковик «Хюндай». У результаті 4 загиблих. Ще 11 людей з травмами різної важкості доправили до найближчих лікарень. Автівки були настільки понівечені, що деяких пасажирів рятувальникам довелося діставати, розрізаючи метал. Ще й вони трапилося ДТП, з'ясовуватимуть харківські правоохоронці. Бути максимально обачними на дорогах. Синоптики закликають і водіїв у Києві. Українську столицю засипатиме снігом. Киян просять тимчасово пересісти зі своїх автівок на громадський транспорт та не паркуватися обабіч доріг, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки. Наступні кілька днів штормитиме і в окупованому Криму. На кримчан чекають хуртовини з дощем, туман, ожеледиця і сильний вітер. Холодний фронт вже завтра накриє півострів. Скутий кригою Азов у курортній Кирилівці на Запоріжжі через потужні морози обледеніло море. Приголомшливі кадри поширюють інтернет-користувачі. На відео видно, що вздовж лінії узбережжя вода вже наполовину перетворилася на кригу. Відтепер ще більше новин та цікавої інформації у нашому ефірі на супутнику АМОС. Телеканал АТР ви можете дивитися у двох форматах – SD та HD. Телеканал Лялє у форматі SD. Для того, щоб знайти нас на супутнику АМОС, вам потрібно увімкнути автоматичний пошук каналів і обрати з переліку телеканал АТР. Це всі новини в цьому випуску. Підсумковий заман кримсько-татарського 20-ті. Ми з вами зустрінемося о 22-й. Інформаційний вечір на АТР триває. Не перемикайтеся.